кожен більш-менш грамотна людина з вищою освітою має усвідомлювати, що, власне, коли йдеться про порушення інтелектуальної власності, йдеться про власність виключно, про майнові права. Ну, будемо говорити так, що в цьому сенсі є законодавча база проста – закон про авторські і суміжні права, цивільний кодекс. Він визначає, що у автора, тобто об'єкт авторського права, він є майнові права і є немайнові права. Їх так трошечки сором'язливо називають немайновими, дехто називає їх моральні права там, в деяких законодавчих речах. Тобто все зводять до майнових прав і говорять, що той же автор, в якого запозичив, ну, м'яко кажучи, дисертант там якийсь науковець взяв, просто списав нахабно. Він же в суд не подавав, а раз він не подавав в суд, значить, можна, не можна довести. І ті цифри, які ви називаєте 300 тисяч, це взагалі абсурд. Таких цифр, ну, вони можуть існувати на якихось досить складних експертизах судових. Я вам скажу, як минулому судовий експерт з інтелектуальної власності. Це взагалі не той інструмент, який має застосовуватися в галузі плагіату в науці. Тому що тут два аспекти. Перший – це порушення прав особи, матеріальних прав, або навіть моральних прав. Ну, вони називаються в нашому законодавстві нематеріальні права. Да? Тобто людина має право, не маючи матеріальних претензій, сказати, що ви запозичили в мене, або переробили, або спотворили якусь частину моєго авторського продукту, інтелектуального продукту, який є об'єктом авторського права. Але це тільки одна сторона. Це, власне, ринковий елемент. В науці цей ринковий елемент, він є от такий маленький. Лесеньким. Це, власне, там, де йде вже бізнес, там, де ці об'єкти входять в господарський обіг, де приносять вже якийсь прибуток.